Вітаю всіх. Це український кризовий медіа-центр. Я Тетяна Трущинська, головна редакторка громадського радіо. Але це спеціальний проєкт українського кризового медіа-центру «Кава з Трущинською». Наші постійні глядачі і глядачки знають, що інколи кава у нас буває на дистанції. Так, і сьогодні мій гість так само на дистанції. Але разом з тим каву можна пити навіть і в таких умовах. Там ми вже до них звикли. Вітаю вас, пане Романе. Роман Кечур, психіатр, кандидат медичних наук, керівник програми психології Українського католицького університету з нами. Вітаю вас. І чомусь все одно я хочу повідомити, що звуку немає, тому я думаю, що ми спробуємо ще раз щось зробити, щоб ми могли чути пана Романа. Продовжуємо, так? Зараз буде. Пане Романе, накопичилася якась така, знаєте, кількість питань, яких ми намагаємося собі як суспільство і, мабуть, на індивідуальному рівні пояснити не лише, напевно, на рівні політичного аналізу, а намагаємося десь там, знаєте, ритися у тому, чому ті чи інші речі ми відчуваємо, чи сприймаємо, чи що ми там робимо, і як суспільство, і як індивіди, можливо, на якихось глибших рівнях. Так? І я завжди кажу тут, що ми намагаємося не встановлювати діагнози через Ютуб, чи без належного, так би мовити, огляду пацієнта, але так чи інакше інтерес до людей, чиєю спеціалізацією є і психоаналітика, і навіть психіатрія, він, мені здається, дедалі більше зростає. Помічаєте цей момент? Так, то такий загальний тренд. Лише в Україні чи увесь світ вдарився, знаєте, в популярну психологію, діагностику всіх, хто є публічними людьми або спільнотами? Ну, це такий загальносвітовий тренд, та цікавість завжди є. Так, ніби, знаєте, подивитися не лише на фотографії, а на рентгенівські знімки. Люди хочуть дізнатися щось більше і часто є розчаровані, там неможливо аж так багато дізнатися. Але цей інтерес є в всьому світі, так. Тоді спробуємо якось зафіксувати, можливо, той момент чи ту точку, в якому ми нині перебуваємо як суспільство. Звісно, що ви подивитеся на це глибше. Я людина, яка лише спеціалізується на комунікації і на конфлікт-менеджменті, загалом бачу такі, знаєте, ознаки, я би сказала, трансформаційного конфлікту, так? Коли велика частина суспільства, яка собі тривалий час казала, що війна далеко і вона ніби й наша, але вона така трошки там з телевізора або з соцмереж, або там десь з іншого місця, і вона закінчиться швидко, і це вже, звісно, не 2-3 тижні, але нехай там рік-півтора, але потім такий швидкий наступ, і далі все буде добре. А нарешті дедалі більше усвідомлює, що це надовго, і мені здається, що останніх, напевно, місяців 2-3 у публічному просторі від політиків, і від військових експертів, і головне від військових почала йти мова про те, що це надовго, та і це оцей такий період адаптації, я не знаю, ломки, чи як би ще його назвати, якісь певні ознаки я бачу, бачу, що воно є. Наскільки це так з вашої точки зору професійної? І, можливо, ви справді бачите глибше, який оцей етап у нас зараз суспільний, до якого ми дійшли? Ну, напевно, що ми вичерпали попередні стратегії наші. Наша попередня стратегія була відповісти на загрозу, на страх, який ми всі переживали, так відповісти такою підвищеною енергією, таким великою концентрацією зусиль, впевненістю в перемозі, такою переоцінкою власних сил. Тобто таким способом ми відповідали, так ми казали, що ми там, не знаю, 2-3 тижні, 2-3 місяці, там контрнаступ, все це вирішиться. І це, напевно, є така природня реакція на стрес. Якби ми на шок, це навіть не стрес, це шок, шокова реакція, якби ми інакше зреагували, там, наприклад, завмерли або почали би там втікати, ми просто би програли. Розумієте, це інколи буває так, що який-небудь лев нападає на меншу тварину, і та менша тварина атакує, знаєте, від відчаю. І ми, напевно, так на перші дні, перші місяці так себе і поводили. Ми від відчаю атакували на зустріч. Ми, за рахунок того, ми отримали підтримку зовнішнього світу. Зовнішній світ подивився, вони подивилися, що ми опірні.
що ми можемо резистентні, ми можемо опиратися. Ми отримали підтримку в тому сенсі, це була добра стратегія. Можливо, вона не була найкращою, можливо, найкраще треба було там раніше довгий час готуватися, але для того треба мати, знаєте, трошки іншу країну, інше суспільство, інакше, знаєте, інакше відноситися до знань просто. Ну, але такими є, які є, і ця перша реакція була така, і це було, ну, нам повезло, так, і вдалося нам, не тільки повезло, вдалося. Нам вдалося все сконцентрувати зусилля, нам вдалося втримати в руках ситуацію, там, не знаю, інтернет, транспорт, банківська система, під суть масової паніки, організація, це все там на кордоні, все організували. Ну, тобто, отримали зовнішню допомогу. Багато різних функцій було зроблено, провели мобілізацію, багато людей пішло добровільно воювати. Тобто, багато різних зусиль, багато шарових, багато рівневих зусиль і скоординованих було зроблено, і ми, ну, цей перший етап перейшли. Але тепер що далі, так? Тепер що далі, так? Тепер ми все-таки надіялися і сподівалися, що це на коротко. Розумієте, це короткий час. Ну, ми там постраждаємо, ну, навіть хтось може з нас загине, але загалом це швидко закінчиться. Ну, там, тижні, місяці, там, рік-два. А тепер ми не знаємо. Знаєте, коли військові, чи там експерти, чи хтось небудь каже, що це надовго, знаєте, це таке саме має цінність інформаційно, як сказати, що це 2-3 тижні. Розумієте? Тобто це теж невідомо, так? Тобто це нове входження в етап невідомості. Так, розумієте, тобто нам найважче визнати не факт того, що це довго чи це коротко. Найважче визнати факт, що ми не знаємо. Ми не знаємо, наскільки це буде часу. І це незнання, знаєте, воно не дає нам збудувати якусь адекватну стратегію. Нам треба швидко напружитися, і це скінчиться. Чи нам треба розраховувати на тривалий час, і це буде безконечно довго тривати. Розумієте? Психологічно ця невизначеність є важкою. Це важко переносити, і тому так багато страху з'явилися, тривоги, невпевненості, пошуку винних, хто в тому винен, чому так сталося, чому життя не таке добре, як би нам хотілося. Розумієте? І це суспільство переживає, ну, такі трошки розгубленість. Я би сказав, ми маємо багато небезпек. Небезпек зовнішніх і внутрішніх. Ця внутрішня небезпека – це небезпека розколу, розщеплення, розділення, внутрішнього протистояння. І ми бачимо дуже багато ознак цього. І це є такий взаємопов'язаний процес. Чим менше в нас зовнішньої підтримки, тим менше в нас успіхів на фронті. Чим менше в нас успіхів на фронті, тим менше люди йдуть, ну, знаєте, з готовністю воювати. Це викликає все більше страху, і страх викликає пошук винних. Чим більше ми шукаємо винних всередині, тим гірше ми виглядаємо назовні, і тим менша готовність нам допомагати. Розумієте? Це зав'язане, це сполучені посудини. Що ми можемо зробити? Ми не можемо вплинути на республіканську партію, ну, в Америці. Ми цього не можемо. Але ми можемо консолідуватися самі. І тоді зовнішній наш, знаєте, наш образ, наш зовнішній, буде значно кращий, значно привабливіший. Знаєте, то так само, як давати в борг. Ну, кому ви дасте в борг? Ну, тому, хто добре виглядає і там має якісь там тимчасові складності, чи той, знаєте, хто там... Тому, кому ми віримо, що він поверне, напевно, так. Так? Ну, так. Так, розумієте, ми повинні такими бути, ми повинні бути таким суспільством, яке спроможне повертати борги. Якщо ми будемо таким суспільством, то умовні борги, це не йдеться про те, що фінансами буде відкривати, але що ми спроможні адекватно використати, адекватно вкласти ці інвестиції, і що ми здатні самі себе захистити.
Прошу, щоб ми з вами трошки проаналізували історію з відставкою головкома Залужного, екс-головкома, тому що вона теж може бути частиною, так би мовити, розуміння та того, що відбувається. Чесно кажучи, от з такої доморощеної, чи як би це сказати, популярної психоаналітичної там підходу, мені здається, тільки Ледачий минулого тижня не написав десь у Фейсбуці про батьківську фігуру генерала Залужного, про те, що українське суспільство побачило в ньому батька і єдину там і перепокладало на нього відповідальність за захист, про те, що у нас, я не знаю, що там у нас відбувається, реперентінг чи відрив, так би мовити, від батьківської фігури і спроба попливти в самостійному житті, знову ж таки, у невизначеності, про яку ми з вами говорили. От перша частина мого питання, наскільки ви справді оцінюєте, що це релевантне таке порівняння з батьківською фігурою і так далі, і наскільки це може бути універсальним поясненням? Так, от такого стану, ну, я би сказала, багато хто випав у складний психологічний стан, так? Коли стало зрозуміло, що відставка неминуча, будуть нові призначення і так далі, і так далі. Ну, знаєте, будь-яка метафора є спрощенням. Будь-яка метафора спрощує там складну багатогранну ситуацію, але вдала метафора, ну, відтіняє або, так, знаєте, насвітлює, фокусується на якомусь одному з аспектів. Так? Очевидно, що генерал Залужний є фігурою справді позитивною. Так, ну, по-перше, величезні є успіхи, військові успіхи, там організаційні успіхи. По-друге, в нас з'явилися фігури, яким вірять. Нас взагалі складність є з тим, щоб кому-небудь вірити, тим більше людям, які мають якусь таку функцію, владну, таку елітарну функцію мають. Ми це кілько, яке мало кому віримо. І тут з'явилася така фігура, і це дуже такий позитивний момент. Неможливо виграти війну, якщо ми нікому не віримо, якщо не віримо своїй армії. Так? І очевидно, що генерал Залужний, знаєте, консолідував на собі ці надії. Це віра в ЗСУ, так, знаєте, вона так якби персоніфікувалася в ньому, а він на це добре дається, він людина емпатична, симпатична, знаєте, дається любити чоловік, і заслуги має реальні. От. Але крім того, я мусив би сказати, що ми про генерала Залужного мало що знаємо, крім того, що бачили по телевізору. Ну, я в крайньому разі мало що знаю про нього. Так, для українського виборця це найкраще. Йому бажано не знати для того, щоб самому придумати історію. Та й попередній президент пройшов цю дорогу. Ми мало про нього знали, так, і така переважна більшість людей за нього проголосували. І це, в принципі, та сама дорога. В принципі, та сама дорога. І ну, було, коли я давав інтерв'ю десь перед Новим роком, ну, в тих кедах пані Юлії, і я тоді дуже прямо говорив, що це буде велика помилка. Якщо знімуть Залужного, буде велика помилка. Не тому, що я думаю, що він не знаю, геніальний генерал. Я цього не знаю. Я не знаю його там, не можу оцінити його військових характеристик. Ну, напевно, що позитивно можна подивитися, але до кінця я цього не знаю. Але суспільна його роль здатності заспокоїти, здатності, ну, так ви знаєте, вселити віру, впевненість, надію, мрію, знаєте, він так, знаєте, реалізовував і, знаєте, такого втілював. І ця, ну, ця робота, це дуже велика робота, розумієте? Це велика робота об'єднання людей. І цей конфлікт між президентом і генералом, він є ознакою такої, знаєте, загальної схильності до розщеплення. Не тільки між ними двома, але і в суспільстві нашому. Розумієте? Тобто ми почали бути схильні, наділяти одних, знаєте, в таких дуже рожевих сонячних тонах одні фігури, а другі фігури, знаєте, так розщепляючи правду, ми наділяємо такими, знаєте, такими не дуже привабливими тонами. І очевидно, що це здійснюється тиск на них обох.
І президент, і генерал відчували великий тиск. Напевно, і тиск оточення також. В оточенні, напевно, обох фігур є люди, які зацікавлені там, не знаю, в політичному майбутньому кожного з них, і це дуже погано. Розумієте? Це було би все нічого, якби був мир. Мир, ну якісь там, не знаю, творюють якісь нові там сили, нові партії, нові там не знаю, рухи, нові якісь там вибори. Це чудово. Це чудові розваги мирного життя. Ми не можемо собі дозволити такої розкоші. Це велика помилка. То, що було зроблено зі ставкою Залужного, як на мене, є великою помилкою, не з військової точки зору, бо я не здатний цього оцінити, я не знаю. Але з точки зору суспільної, психологічної точки зору, це велика помилка, яка посилює тенденції до розколу. А наше завдання є посилювати нашу когерентність, нашу об'єднаність. Розумієте, нашу спільність. Лише це є шляхом до перемоги. Розумієте? Бо будь-яке розщеплення призведе нас до поразки. Єдиний спосіб перемогти, або в крайньому разі не програти, це зберігати єдність. Поки що навіть ця відставка, мені здається, не розколола суспільство так до кінця, але посилила ті тенденції. Це шкідливо. Тут я ще хочу, напевно, в цьому місці тоді запитаю, і потім ще трошки повернуся до цього конфлікту, бо там є такі певні відгалудження, які хотіла б з вами обговорити. От це розщеплення, про яке ви кажете. Тобто недостатньо говорити, я бачу, я сама інколи як журналістка це кажу, або там в блозі своєму, який я веду на Фейсбуці, я це кажу, колеги мої це роблять. Бувають моменти, коли ми кажемо, якщо спрощувати, не сваріться між собою, є ворог і, власне, треба боротися з ворогом. Але воно дедалі більше не працює. Та? Є оце відчуття, що це гасло, чи може гаслами не час говорити, а якось інакше треба шукати слова, воно починає не працювати. Воно працювало у 22-му році, воно спрацьовувало, воно затикало чи закривало ті роти, та, коли хотілося говорити. В 23-му це почало розхитуватися, і зараз я бачу про те, що вже воно не працює. Що з цим робити? Що з цим робити? Знаєте, на могилі Зігмунда Фройда написано дуже така фраза, яку я люблю. Голос розуму говорить тихо. Прислухатися треба до голосу розуму. Нам бракує достатньо авторитетних людей. Можливо, ми з вами не є такими авторитетними людьми, які би могли, слова яких мали б таку вагу. Розумієте, можливо, нам треба апелювати до цих більш авторитетних, ніж ми, людей, для того, щоб були ясні і тверді, однозначні голоси, які би, знаєте, припиняли цю тенденцію до розщеплення, тому що це розщеплення є результатом страху. Чим більше тривога наростає, розумієте, тим більше ми шукаємо винних, чому так сталося. І очевидно, що винен не я. Розумієте, не я винен, а винні інші. Це є звичайний, такий звичайний психологічний механізм. І тоді треба шукати тих інших. І тоді навколишнє світ розділяється, розщепляється на дві частини, на одних тих добрих і на других тих поганих. І ми тоді будемо за тих добрих проти тих поганих. Розумієте? І в результаті ми самі себе послаблюємо. Нам потрібно. Напевно, це є такий історичний брак авторитетних людей. Ми маємо цей брак, тому що це суспільство наше індивідуалістичне. Ми кожен мало кому віримо, опираємося на свої сили, будуємо, знаєте, такі горизонтальні мережі стосунків і мало апелюємо до гори. Розумієте? Бо не маємо довіри, не маємо досвіду, коли еліти добре дбали про країну, про націю, про людей. В тому сенсі є велика наша слабкість, велика наша біда. І нам з вами треба собі сказати, що так, ми недостатньо авторитетні. Нам треба полювати до тих, хто є авторитетніший.
Повертаючись до теми власне президента Зеленського, генерала Залужного, теж дуже можливо просте пояснення, яке лежить на поверхні, але мені хотілося б, щоб ви його проаналізували, тому що є дуже багато думок про те, що це рейтинги, це всенародна любов до Залужного, це те, що там багато речей стало мемами, це цей шеврон йоди, чи що там, що це те, що йому він рідко дає інтерв'ю, але кожне його інтерв'ю ніби як стає явищем. Дуже багато цього всього аналізували. І я, як людина, яка давно в журналістиці, пригадую, що свого часу, коли з голови Служби безпеки знімали генерала Марчука Євгена, то там теж було таке неофіційне пояснення за формування власного іміджу, здається. Щось таке тоді було. Я не впевнена, що це саме так було проартикульовано, але принаймні медіа писали і говорили, там люди близькі до президента Кучми тоді, що ніби через це. Тому за формування власного іміджу, якщо не тут, то там, але в принципі людей знімають. Чи може бути оцей момент, таке просте пояснення, ось рейтинги, ось, значить, там всенародна любов, ось, може, генерал стане конкурентом на виборах, і президент, я розумію, що тлумачити президента теж складно, але, може, теж є якісь ще підводні речі, яких ми не помічаємо за оцими простими поясненнями? Знаєте, тяжко коментувати рейтинги, коли в країні нема політики. Для того, щоб в нас були рейтинги, ми маємо виграти цю війну. Якщо ми програємо цю війну, то ті рейтинги нікому не будуть потрібні. Це з одного боку. З іншого боку, очевидно, що в час війни військові, якщо війна не є програшна в демократичних суспільствах, військові стають популярними. Це є такий загальний тренд. Так. Що хтось нас захищає, до когось ми апелюємо, на когось ми надіємося. І очевидно, що ми маємо схильність ідеалізувати цих людей. І це загально психологічна така обставина. Мені здається, що це не тільки пошук тих рейтингів. Я думаю, що це багатошарова проблема. Перша проблема – це є російські спецслужби прямо і непрямо, постійно посилюють цей розкол. Дуже багато цих коментарів про прекрасного одного і поганого іншого, і навпаки, є просто інспіровані зовні. Друга частина – це є така непримиренна опозиція, яка не розуміє, що якщо ми програємо війну, не буде ніякої опозиції. Розумієте, не передбачається. Після програшу війни не передбачається опозиція. І це друга складова цього розколу. Третя складова – це корисні ідіоти. Корисні ідіоти, вони просто, будуть кричати суддю на мило. Угу. Не за будь-яких обставин. Будь-яких обставинах. Угу. Але це все має ґрунт. Розумієте, це все ніби така технологічна частина, але це має ґрунт, бо ми не виграємо війну так швидко, як би ми хотіли. Втрати є дуже великі, страху є дуже багато, мобілізація, посилюється і не може не посилюватися. І всі ці причини призводять до пошуку винних. І це є ґрунт, на якому ці всі попередніх три складових, добре процвітають. Пане Романе, забути про рейтинги. Якщо Зеленський не стане другий раз президентом, а виграє війну, отримує, як то кажуть, пам'ятник при житті. Якщо генерал виграє війну, то йде в історію, розумієте, і отримує також пам'ятник при житті. А хто стане президентом, та хтось стане. Хтось там, я не знаю, хто. Якщо ми виграємо, то хтось у нас буде президентом. Це у нас ще є час в ефірі, і я дуже рада, що він є, але оцю фразу, я не знаю, в заголовок її винести, чи десь закарбувати треба, і там ближче до офісу президента повісити, для того, щоб час від часу перечитувати, тому що, насправді, при загрозі такого рівня, хто стане президентом, мені здається, це десь такий дев'ятий пріоритет, якщо не десятий чи дванадцятий. І тут, до речі, питання, пане Романе, до вас. Чи спостерігаєте ви, звісно, за публічними поведінковими проявами, за якимись заявами, як змінюється від початку широкомасштабної війни і донині президент Зеленський і його оточення?
Як змінюється? Так. Ну, я би не хотів таких дуже, таких, знаєте, дуже детальних характеристик, але загалом, я би так сказав, змінюється подібно, як і змінюється наше суспільство. На початку багато, ну, такого, знаєте, багато гніву, багато, можливо, переоцінки навіть своїх сил, такої багато сміливості, навіть, можна сказати, за межою. Такої, такої відчайдушності навіть, я інколи думаю. Так, відчайдушності. Потім, як і, так і ми всі, напевно, так як і ми всі. Ну, пізніше багато праці, він багато працює, і то треба йому віддати належне. Багато праці, багато помилок, багато досягнень, і багато, ну, і багато аплодисментів. Розумієте, коли його зустрічає, там, не знаю, конгрес стоячи з аплодисментами, чи там у всьому світі, він є. Дуже, стає з дуже впливовою людиною, з ним починають рахуватися, так, бо він є, ну, ніби надією всього демократичного світу. Розумієте, проходить якийсь час, і очевидно, що обставини змінюються. Ці перемоги не такі однозначні, ця війна починає затягуватися, буксувати, внутрішні проблеми в демократичних країнах також, там вибори, всякі кризи, гроші, все це зрозуміло. Він отримує менше підтримки, і він обурений. Він обурений, він атакує цих західних лідерів, так, він каже, ну ви ж мені обіцяли, і напевно були дані обіцянки багато і в кабінетах значно однозначніші, ніж там на публічно в медіа, і він атакує їх, він конфліктує з ними, так, ну, ніби собі трошки псує стосунки, розумієте, але, ну, за нас, за країну, тобто він ніби жертвує своїм рейтингом і робить також, мені здається, та й деякі помилки, але треба віддати йому належне, що він це робить, ну так, мені здається, досить щиро і відверто. Він взагалі в сучасну політику, можливо, разом таким з легким дилетантизмом, бо він так, людина поза політикою, він привніс таку, знаєте, щирість, відвертість, таку безпосередність, відчайдушність, сміливість. Багато є, багато можна позитивних моментів виділити і негативних. І тепер Володимир Зеленський має дуже багато розчарувань. Він багато разів, ну, надіявся, напружувався, був за, знаєте, за крок до перемоги, і не вдавалося. Ми воюємо просто, мені здається, заперечуємо той факт, що ми воюємо значно більшою за нас країною, сильнішою, багатшою, краще організованою, більше озброєною. І очевидно, що з одного боку, тобто тут є невдачі. Зовнішня підтримка слабне, всередині країна починає розщеплятися, тобто завдання для Володимира Зеленського, як для нашого президента, є значно складнішим, на порядок складнішим, ніж воно було навесні 22-го року. Розумієте? Тому що тепер він вже, ми вже пройшли цей пік популярності. Україна перестала бути найпопулярнішою країною в світі, а він перестав бути найпопулярнішим лідером найпопулярнішої країни. І це треба розуміти. Треба розуміти, що він і його оточення знаходяться під величезним тиском внутрішнього і зовнішнього розчарування, і свого власного розчарування. Я би не хотів, щоб ці слова були сприйняті так, що давайте там потім будуть вибори, і ми за нього проголосуємо. Я і все одно за кого ми проголосуємо. Відставимо цей момент голосування. Виборів цього відставимо в бік, це не потрібно, але сьогодні нам потрібен сильний президент. А для того, щоб ми мали сильного президента, ми маємо його підтримувати. Це не означає, що ми маємо аплодувати помилкам. Але ж це рух з обох боків. Це рух з обох боків. І, напевно, ця внутрішня трансформація – це теж той момент, коли треба стати і сказати собі, що окей, але зараз ситуація інша. Любов жила 5 років, чи скільки там в частини людей, і все. І тепер треба намагатися. Знаєте, я от інколи думаю, я як журналістка до цього ставлюся, тому що президент Зеленський, на жаль, журналістів українських не дуже любить. Чомусь, я не знаю. Ну,
нормально. Коли президенти не люблять журналістів, а журналісти не дуже люблять президентів, це означає, що всі виконують свою роботу, з моєї точки зору. Та? Тобто це цілком нормально. Але коли ми говоримо про зовнішнього ворога, то українські журналісти точно для президента Зеленського не вороги. Тим не менше, він їх не дуже любить. І я от інколи думаю, що спиратися можна навіть на те, що ти не дуже любиш. Так? І це може бути та частина суспільства, яка не обожнює, яка не лише журналісти, будь-хто, та? Яка критично дивиться і на тебе, і на світ, але розуміє, що є більший пріоритет, який нині треба вирішити. Ну, але я вважаю, що це рух з двох боків. Тобто президентові теж є якась, напевно, належиться внутрішня робота. Просто президент мене не питав про це. Може, він нас подивиться, так? Якби мене президент про це запитався, то я б йому сказав. Ви знаєте, вони не мусять вас любити, вони не мусять вам аплодувати стоячи. Вони є лояльні до вас, як до президента, і вони лояльні, тобто там не каменями не кидають, і вони є патріотичні люди. Патріотичні люди. І на них можна опертися, з ними разом можна робити справу. Але просто президент Зеленський мене не питає, він там питає кого-небудь іншого, мене питаєте, то я вам і відповідаю. З вашого боку треба було би трошки бути не з вашого як персонально, але з вашого і з нашого боку. Так, я розумію. З нашого боку треба розуміти, що ви знаєте, ми з брудною купелею не виплеснули дитину. Щоб ми, знаєте, через внутрішні протистояння не втратили значно важливішого. Це знову ж таки, якщо взяти, наприклад, там останні призначення, можна багато чого критикувати. І є за що. Тобто і робиться помилки, і не тільки в цьому. Критикувати треба. Але я би так сказав вам, з любов'ю до країни треба критикувати. Знаєте, у нас з вами за професією вашою, за професією моєю, дещо невдячна роль. Ми не завжди маємо доступ до пацієнтів і клієнтів, але нам доводиться їх тлумачити. Та? А потім люди і аудиторія каже, що ми щось не так розтлумачили або не так зрозуміли. Ну, це нормально, мені здається. Оскільки, я теж не маю частий доступ до президента, як більшість журналістів, але є одна тема, якої, як мені здається, йому не уникнути. А вам, пане Романе, все одно зараз я поставлю це запитання і доведеться спробувати потлумачити. Це тема мобілізації. Вона не весела, ми зараз так трошки жартували, але вона не весела, але вона абсолютно реалістична потреба, яка просто, як ми бачимо, за останні 2 місяці набула такого негативного сприйняття в суспільстві. Для мене це такий великий особистий журналістський біль, тому що ми намагаємося про це говорити як про справді про потребу, та і шукати приклади вдалі, а не тільки там ці полювання ТЦК, десь там, не знаю, де роздавання цих повісток. І не тільки показувати приклади, як там хтось переплив тису, а показувати тих людей, які зробили свідомий вибір і мобілізувалися, і знайшли себе в армії. Але це і ризики, але це небезпека, але це такі речі, які не можна, говорити лише, знову ж таки, гаслами, так, як ми говорили. Тим не менше, президент, ми бачимо, дуже послідовно уникає теми мобілізації. А він верховний головнокомандувач, і ми від цього нікуди не подінемося. І мобілізація – це політичне рішення, правда? Це не рішення, військові вирішили намалювати цифру, а давайте мобілізуйте нам 500, чи 400, чи 700, чи 20 тисяч людей. Те, що відбувалося комунікаційно, ми це вже обговорювали і в цій студії, де завгодно. З моєї точки зору, це повний провал, так. Але може тут не лише в комунікації справа. Чому президент уникає говорити про мобілізацію? Від цього все одно нікуди не подінешся. Це найбільший виклик минулого року, але він перейшов у 24-й рік. І виходу немає іншого, як це проводити і це робити. По-перше, я не знаю. Перша моя відповідь, щоб розумів генерально. Це до нього, я розумію. Я не знаю, чому він цього уникає. Можна тільки підозрювати, думати, висловлювати якісь припущення, гіпотези. Я можу припустити гіпотезу. Я думаю, вона не дуже оригінальна, вона, напевно, така, як і ви в цьому питанні. В самому питанні була там підказка до відповіді. Тому що, напевно, президент, його команда, напевно, мислить категоріями рейтингів. Це вплине на його популярність, розумієте?
на очевидно, бо це погана новина. Це погана новина, що багато з нас мусять піти і воювати. І це погана новина, тому що багато буде несправедливих, є багато несправедливостей, одні йдуть, другі не йдуть, це вже несправедливо. Ці аргументи, які там є в користь одних і там в користь інших, вони такі є, знаєте, дуже суб'єктивні, ці аргументи. І завжди є ті, хто, ну, хто буде вважати і може і справедливо вважати, що це, що цей вибір є несправедливий. Розумієте? Ну і з одного боку. З іншого боку, знаєте, коли ми говоримо про те, це цікаво, як там роздають повістки, ну мені здається, що це є ну, такий симптом слабості нашої, слабкості як країни, як держави. Тут справа не тільки в президенті Зеленському. У нас не було сильної, організованої, некорумпованої, чудової країни, знаєте, а прийшов президент Зеленський і стала така погана країна, слабка і корумпована. Це неправда. Вона була завжди слабка і корумпована, завжди, ну, за часів, спочатку часів незалежності. І тут президент Зеленський так не дуже щось там змінив. Розумієте, намагалися вони покращити, але здається, що там тій частині не дуже допомогло. Отже, тут справа є не тільки в несправедливості, а тут справа є в неспроможності. Неспроможності організувати мобілізацію іншим способом. Коли когось ловлять на вулиці якісь військові, порушуючи там всі, я не знаю, закони, то це просто ознака слабкості. І в цьому сенсі ми повинні, ну, може, задуматися над тим, як нам попробувати збудувати, ну, більш ефективну систему. Не систему, збудовану на знаєте, генератор випадкових чисел. Ішов по вулиці, його піймали, і він там вже в армії. Так? А той, хто сидить вдома, то його не піймали, то він в армії. Тобто це, очевидно, що це ну, неадекватний підхід до такої серйозної проблеми. Бо ми маємо, я кажу, тут справа не тільки в справедливості. Тут порушена справедливість. Це однозначно, але тут справа ще і в поганій організації і неефективності. Я думаю, що ми б мали про це подумати. Чому президент Зеленський не говорить про це? Він, напевно, не хоче асоціюватися з темними сторонами нашого життя. Всі хочуть, знаєте, кульки повітряні роздавати на святах. Знаєте, ніхто не хоче повідомляти поганих новин. Я погоджуюсь тут з вами і погоджуюсь, що проблема комплексніша, так? І більша. Тому тут теж так на суспільний рівень би хотіла вийти, та, тому що, знову ж таки, оскільки двосторонній рух згадала про президента, то двосторонній рух згадаємо і про нас як суспільство. Оця віра в ЗСУ, така, як не знаю, постійно говорити уже другий рік, мені здається, це доволі інфантильна позиція, тому що дуже добре було вірити на початку, от, але далі віра ця, мені здається, повинна підкріплюватися якимись іншими речами, і мені здається, що це гасло «ми досі віримо», і оці складені ручки, вони тягнуть нас назад, вони не ставлять нас віч-навіч з реальністю. І це теж теми, які не дуже зручні. Ну, наприклад, ми мало говоримо про те, що на культурному рівні це має бути якась така мілітаризація. Так? Ми тривалий час, я знаю, що були цілі покоління, це покоління моїх батьків, наприклад, там. Це частково покоління моєї бабусі, яка захопила Другу світову війну. І оця фраза там російською «ліж би не була війни», бо вони там на совєтському просторі багато хто сформувався. Та вони ж просто, ну, всотали це в кров. І тепер оці, от, значить, ну, Росія зрозуміла, що перша порушила і порушує це завжди. Але ж уже стає очевидно, що ти не можеш закривати очі, відсидітися десь у куточку та і сказати, що ця війна тебе не зачепить ніколи. Це стає проблемою, і це стає суспільною проблемою. Розумієте, якщо так серйозно про це говорити, то я попробую так сказати вам. Дивіться, завжди будуть ті, хто сховаються і відсидяться або втечуть. І персонально виживуть. Персонально, знаєте, їхні справи будуть краще, ніж ті, хто піде на війну і там буде поранений, вбитий, покалічений. Розумієте,
Тобто це має таку, ну ніби таку егоїстичну, ну егоїстичну користь людина може отримувати. А тепер для того, щоб в суспільстві було достатньо пасіонарів, які готові заради спільного інтересу, знаєте, поставити на вагу свій власний добробут, повинен бути досвід того, що така тактика є адаптивною, така тактика є корисною. Розумієте? Mm-hmm. Весь попередній досвід української держави, українського народу, тут не було держави, так, українського народу, говорить протилежне. Розумієте? Mm-hmm. Що ті, хто опиралися голодомору і намагалися організовано боротися, вони були знищені в першу чергу. А пізніше ті, хто пасивно за цим спостерігав, помирали з голоду. Розумієте? Mm-hmm. Тобто, а були ті, хто якось там втік. Розумієте? І врятувався. Тобто ми мусимо зрозуміти причини цього. Причини цього полягають в тому, що ми не віримо в ідею спільного опору, спільної роботи, яка принесе користь для нас всіх. Розумієте? Тоді багато хто з нас розбігається, як зайці по кущах, коли є небезпека. Це перший пункт. Другий пункт, ми мусимо зрозуміти, що це є загальна тенденція цивілізованого світу. Цивільні люди, не хочуть воювати. Так. Взагалі проблема такого суспільства споживання. Ми хочемо купляти по рекламних акціях, менше працювати і більше відпочивати. І я плачу податки, тому хай спеціально навчені люди це зроблять. Так, тільки в Україні ще й не дуже ми платимо податки. Так. І так це і не так багато спеціально навчених людей, вони закінчуються. Але тим не менше це існує, та фраза ця. Так. І ми повинні це розуміти. Ми не просто повинні засуджувати, так? Засуджувати нам одні стратегії поведінкові, там підтримувати інші, так, показувати, як не тільки тих, хто перепилить тису, а й тих, хто інакше себе поводить. Але ми повинні розуміти, чому ці люди так себе поводять. І це ще пов'язано з тим, що ці люди не довіряють владі. Розумієте? Не тут справа не в президенті Зеленському. Вони не довіряють нікому. Але це ж не війна влади. Це не війна влад. Це війна армії на армію, народу на народ. Так, але для того, щоб одягнути військову форму, треба довіряти тим, хто буде тобою керувати. Розумієте? А якщо є базова, тотальна недовіра до тих, хто зверху, то людина не має відчуття певності тому, що вона коли піде воювати, все буде добре, за неї будуть дбати. Я думаю, що це результат є не тільки сьогоднішнього дня, але сьогодні також багато там помилок, багато все зрозуміло, але це результат багатолітньої нашої історії. Це історична наша травма. Я дивлюся, що 15 хвилин у нас залишається. Можливо, ще повернемося всередину України, якщо лишиться трошки часу, але я не можу оминути Путіна, як би це сказати, такого найяскравішого телевізійного пацієнта, та, якщо можна так говорити. Минулого тижня відбулося це інтерв'ю американського звільненого із Fox News журналіста, не назву, але пропагандиста і блогера, скажімо так, Такера Карлсона. Висловлювалось уже, до речі, дуже багато там сумнівів стосовно того, могло воно бути проплачене чи не могло воно бути проплачене. Очікував Карлсон побачити такого Путіна, чи не очікував, але побачив, що побачив. Тут у мене питання, чи бачили ви уривки, чи бачили ви повністю, чи це взагалі медична картина, яку треба дивитися, потім там, я не знаю, зупиняти і заробити собі замітки. Тобто, чи знайомі ви з матеріалом цього інтерв'ю? Ну, я деякі там моменти бачив, якісь там фрагменти, а я там спеціально не мав часу дивитися цілого інтерв'ю. Я навіть
коли побачили, мені прислали там, що буде одне це питання, пробував, але в мене вже надто мало часу. Я витримала 40 хвилин. Історії від Путіна. Я витримала 40 хвилин, теж скажу вам чесно. Тобто 2 години там з чимось не витримала, але є якісь моменти, які загалом, ну, вони є очевидними. Це оцей довгий екскурс в історію до часів Рюріковичів. Це повторення того, що він, здається, говорить про цей австрійський генштаб, який вигадав Україну, і Ленін вигадав Україну, і що там ще. Він це 100 разів говорив, і ця папочка з листами Богдана Хмельницького, чи я не знаю, що там ще КГБ йому дало, чи він сам взяв, я не знаю, десь в архівах. Тобто все це очевидно виглядало, ну, воно виглядало нездорово. Як це, як можна оцінити? Тобто що це було? Це було, ну, знаєте, така, мені здається, добра демонстрація того, з чим ми маємо справу. Очевидно, що там було багато там заготовок, всяких різних сигналів, там, знаєте, зашифрованих. Там, куди? Трампу? Це воно і смішне, і сумне, і страшне одночасно. Але якщо так подивитися на це, ну, з точки зору психологічної, ми бачимо, ну, знаєте, такі досить аутичну людину. Людина, яка аутична, тобто це людина, яка живе скоріше внутрішніми якимись своїми роздумами, які мало співставлені зовнішньою реальністю. Він якось придумав собі цю історію. Він поскладав факти, які він погано знає. І ті факти, які він погано, ну, скажімо, скоріше там більше міфів, ніж фактів. І ті міфи, які він знає, він там поскладав певну свою якусь там послідовність, так? Поскладавши в цю послідовність, він в це вірить, але розумієте, як це працює. Йому потрібно виправдати свій напад. Він бере історію, складає, знаєте, з Лего, складає якогось там якусь там фігуру, і цю фігуру всім показує. Він не розуміє одної простої речі, що сучасна політична карта світу не апелює до історичної справедливості, до історичних фактів. Не апелює. Розумієте? Тому що, ну, наприклад, не знаю, ну, добре, він описує, коли там були Рюріковичі, і там, не знаю, там 9, 10, 11 століття, тоді не було ніякої Москви. Його не було. Так? А потім монголи, не знаю, 300 років брали з нього дань. Ну, хай їм платить далі дань в Монголію. Це ж він же дотримується історичних фактів. Так? Можна ще так подивитися, що там той Довгорукий так заснував. Так то був київський князь. Розумієте, це наша колишня колонія. Воно хай платять нам данину. Ну, тобто, розумієте, з цієї точки зору можна збудувати будь-який абсурд. Будь-який абсурд і на ньому до нього апелювати. І зміст цього, що ми побачили, полягає в тому, що є така велика некритичність. Я би так сказав, не тільки в Путіні як такому, а в російських елітах. Російські еліти некритично бачать світ. Російські еліти думають, що світ їм що-небудь винен. І вони що-небудь можуть досягнути. Так? Вся ця історія, він там один раз казав, його не послухали, 2 рази казав, всім там пропонував, всі йому там все обіцяли, потім його обманули. Знаєте, це все така історія, яку би можна було розказувати внукам, знаєте, в 5 років, а не дорослим людям, які це слухають. Ми маємо справу з людиною і з системою, яка є дуже архаїчною. Дуже архаїчна система. І вона збудована на дуже таких примітивних міфах. І цими міфами вони пояснюють, ну так якби, знаєте, одним коротким міфом вони пояснюють всю багатогранність життя. Тому Путін нічого не говорив, наприклад, про освоєння, не знаю, космосу, нових інших планет, знаєте, про наукові дослідження, про побудову автобанів, розумієте, в Росії, чи там, я не знаю, якихось нових виробництв, нових досягнень. Він розказував нам байки про те, чому йому належиться. Таким способом він може пояснити, чому йому належиться Лісабон. Завтра він це придумає. Але він більше скаже, бо ті варяги, вони ж дійшли до Сицилії. Ті самі варяги. Розумієте? Ну то йому належиться Сицилія.
Ну, він може, але він може запросто до цього докотитися. Тут же ж справа в тому, от, що він бере цей міф, та, як ви абсолютно слушно кажете, примітивний, простий, придуману цю історію, але цією історією він виправдовує геноцид іншого народу, масовий, ну, тобто величезні воєнні злочини, чи масштабні величезні, ні, неправильний термін, та, масштабні воєнні злочини, він цим намагається виправдати. І йому це тривалий час вдається. От в чому біда. Йому вдається не це. Йому не це вдається. Йому це вдається не тому, що він придумав байку, в яку вірять там бабушки в нього, uh-huh. в нього в Росії. Не тому він. Він виграє тому, що західний світ керується страхом. І західний світ є розділений. Розумієте, в західному світі є також розщеплення. Якщо ми подивимося, наприклад, на сцену в Сполучених Штатах Америки, там я не можу оцінити цієї політики, uh-huh. там політичних uh-huh. моментів, але просто подивимося, як розділені еліти, як вони борються одні з одними, жертвуючи не тільки інтересами України, вони жертвують інтересами Сполучених Штатів Америки. Бо що буде коштувати їхній долар, якщо вони дадуть нам програти? Розумієте, якщо вони нас не підтримують, і де вони тоді всі разом будуть? Це вони про це не думають. В тому сенсі Путіну це вдається, тому що західний світ є розділений. І Путін є скоріше симптомом кризи, ну можливо сказати, симптомом кризи, ну такого світового порядку, після воєнного світового порядку. Ми маємо кризу. І Путін є просто одним з симптомів цієї кризи. Я думаю, що ми задля справедливості повинні сказати, що не вдається. Тому що цілі СВО, які він намагався донести американській аудиторії і там Карлсону, вони ж, як вони називаються, та СВО, вони ж ну, вони недосягнуті. Тобто таки якісь є речі, які не вдаються. І не вдаються фактично роками. І тобто, ну, не треба, напевно, заперечувати цей подвиг, так? Ми не заперечуємо, але просто треба ще раз наголосити на подвигу, на боротьбі і на оцих дуже, дуже важливих речах. А знаєте, ще що спитаю, пане Романе? Дуже було багато таких теж експертних оцінок про те, що от Трамп вважає там його сильним лідером чи велика частина американської аудиторії взагалі... Перепрошую, мене здається, зник звук, і пан Роман мене не чує. Я чую вас, я добре чую. Чуєте, так? Так, і велика частина західних аудиторій, західних еліт, власне, його боїться, тому що він виглядає сильним лідером. Ну, це інтерв'ю точно не показує його як сильним лідером, і взагалі лідером не показує і сильним. Чи можуть такі от публічні появи впливати на зміну ставлення, на зменшення цього страху? Ну, знаєте, тут це залежить не тільки від того, що говорить Путін, як він виглядає. Він виглядає для людей освічених, він виглядає дивно архаїчний чоловік, який там щось розплутано розказує про історію. Він розказує про періоди, де не було писемної історії. Розумієте? Нема писемних. Крім тих листів, що в папочці. Навіть їх немає, не існує. Так, міфи описані там, знаєте, щось там сталося, через 300 років хто-небудь про це написав, по якихось чутках, по якихось там відголосках. На основі цього він будує, знаєте, свої твердження. І це для, так скажемо, для еліт виглядає дуже таким смішним, архаїчним, дивним чоловіком, з яким тяжко мати справу. Інша є справа в тому, що ми маємо справу з розщепленими західними суспільствами. Mm-hmm. І ми маємо, знаєте, вихід на авансцену багатьох популістів в багатьох країнах. Це якби час популізму. Час популізму можна пояснити тим, що, знаєте, технологічний прогрес, ну так якби ним скористалися далеко не всі одинаково. Одні скористалися ним добре, а другі скористалися ним недобре і програли цю конкуренцію. І тепер ті аутсайдери шукають, знаєте, своїх лідерів. І ті лідери виходить Трамп і каже: ну, ти там працюєш на ранчо, там не знаю, там коней розводиш, пшеницю вирощують, а вони тебе не люблять, вони тебе обманюють. Я твій представник, голосуй за мене.
І так відбувається в багатьох країнах світу. І для таких людей, для таких сил, ну, Путін є союзником. Путін є тим інструментом, яким, через який вони намагаються, ну, знаєте, дійти до влади в своїх країнах, в своїх суспільствах. Ми маємо, ну, такий інший, ми маємо перерозподіл, розумієте? Диктатури всіх, ну, всього світу об'єднуються, популісти всього світу об'єднуються. Якщо ліберально мислячі, демократично мислячі сили не будуть об'єднуватися, кооперуватися і допомагати один одному, то ми можемо програти. В такому більш глобальному сенсі, не тільки в цій війні, а в більш глобальному сенсі. Знаєте, найвищий час, знаєте, прислухатися до голосу розуму. Тоді на сам кінець нашої розмови цілком практичне питання до кожної людини, яка вважає, я до таких людей належу, та хто завгодно може належати, яка вважає, що насправді вплив її обмежений. Та я не можу подзвонити Трампу і сказати, що він каже якісь дурниці або думає дурниці там. І нас таких людей є багато, але все одно цей стан пошуку свого місця і свого впливу, він все одно триває. Та особливо от у цей такий час складний, коли нова невизначеність на нас насувається. Я би просто про якісь пораду, не знаю, рекомендацію або опору попросила би тут вашу. Знаєте, я тільки поділюся, я не знаю, ніяких рекомендацій нікому не можу давати, знаєте, я завжди утримуюся від такого роду рекомендацій, я тільки можу сказати, що я роблю. Та зранку застели ліжко. Подумай, що ти можеш зробити. Що ти можеш зробити, так? Якщо ти менше там використаєш, купиш якихось непотрібних нових речей, а купиш потрібний новий дрон, то хто-небудь не піде вночі чи там в день, знаєте, в розвідку і не підірветься на міні, а запустить дрон і побачить ворога зверху, і, можливо, наших загине менше, їхніх загине більше. Якщо кожен з нас буде мислити такими категоріями, буде краще. І друга порада, якщо ви що-небудь робите, говорите чи робите, подумайте про те, чи це йде на користь нашому об'єднанню, чи це йде на шкоду нам. І якщо ми будемо користуватися цими двома принципами, так, нічого не робити користь нашого роз'єднання, робити тільки користь нашого об'єднання, поки не закінчилась війна. Потім, що хочете, робіть, знаєте, на люстрі катайтеся, як хочете, знаєте, це ваші справи, тому що я там нічого не маю сказати. От. І друге, робіть конкретні речі. Робіть, що можете, а буде, що буде. Дуже вам дякую. Роман Кечур, психіатр, психоаналітик, кандидат медичних наук, був з нами в проєкті «Кава з Трощинською». Це спеціальний проєкт Українського кризового медіа-центру. Дякую вам, пане Романе. Дякую вам за розмову, за запрошення. Дякую. І я, Тетяна Трощинська, нагадую, головна редакторка Громадського радіо. Дякую всім, хто нас дивився і слухав.